Ця історія розпочинається не в гамбірному Києві чи революційному Львові, а в тихому Люксембурзі. Тут, на міському кладовищі, десятиліттями спочивав чоловік, чиє ім'я в радянських підручниках було синонімом зради, а в українській еміграції символом втраченої єдності. Андрій Мельник, полковник, наступник Євгена Коновальця, людина, яка мала стати головним архітектором українського визвольного руху, але натомість опинилася в глибокій тіні свого запеклого опонента Степана Бандери. Чому так взагалі сталося? Чому за десятиліття термін «бандерівці» став загальною назвою буквально для всього підпілля, а мельниківці ледь помітним рядком у примітках до великої історії? Чи справді Мельник був занадто обережним, занадто дипломатичним, чи, можливо, навіть пронімецьким? Як про нього писала пропаганда? Або ж його трагедія – це трагедія професійного кадрового офіцера, який намагався грати за правилами там, де правил більше вже не існувало зовсім. Травень 1938 року. Роттердам. Вибух, який обірвав життя лідера ОУН Євгена Коновальця. Буквально сколихнув весь український націоналістичний рух. ОУН втратила не просто свого вождя, вона втратила єдину людину, яка могла тримати баланс між поміркованими ветеранами та гарячою молоддю. І саме в цей критичний момент, коли Європа вже відчувала запах пороху Другої світової війни, організацію очолив він. Уявіть собі цей тягар. Ви приймаєте керівництво підпільною армією, коли світ летить у прірву, а у ваших власних лавах зріє бунт. З одного боку, тиск нацистської Німеччини, яка грає українським питанням у своїх же ж власних інтересах. З іншого боку, молоді радикали, які вимагають негайної дії, терору та буквально безкомпромісної боротьби тут вже і зараз. А посередині Мельник – людина честі, дисципліни та холодного розрахунку, яка розуміє, буквально один невірний крок і українці знову стануть гарматним м'ясом для чужих імперій. Сьогодні ми не просто розкажемо біографію, ми відкриємо папку буквально з грифом таємно, де за сухими звітами розвідок і протоколами допитів ховається драма розколу ОУН. Розколу, який пролив братню кров і, можливо, змінив хід усієї історії для тогочасної України. Перш ніж ми поринемо в архіви, я прошу вас зробити одну дуже просту річ. Підпишіться на канал Контури Історії, якщо ви ще не з нами, та поставте велику вподобайку цьому відео. Це ваша пряма участь у тому, щоб українське минуле нарешті позбулося імперського ретушу. А якщо ви готові підтримати нашу роботу донатом, посилання буде в описі даного відео, так само у вас тут будуть на екрані реквізити, за якими це зручно можна зробити. Це паливо для наших нових розслідувань. Дякую, що ви є з нами. Отже, Андрій Мельник. Хто він? Забутий лідер чи програний шанс на нашу державність? Чому його постать сьогодні – це ключ до розуміння того, як ми вміємо, або, можливо, не вміємо об'єднуватися перед обличчям катастрофи. Починаємо. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Щоб збагнути глибинні причини розколу, який згодом розірве український націоналістичний рух зсередини, нам необхідно пильно подивитися на постать Андрія Мельника під дещо іншим певним кутом. Тут ховається не просто різниця характерів, а справжня світоглядна прірва між двома поколіннями, які мали абсолютно протилежний життєвий досвід. Степан Бандера та його соратники – це діти підпілля, які виросли в атмосфері буквально безкомпромісної конспірації, вуличних сутичок і польських казематів. Для крайової молоді, що гартувалася на актах саботажу проти польських чиновників, головними авторитетами були ті, хто ділив із ними сусідні камери, а не ветерани минулих битв. Їхньою стихією став радикальний терор та гучні атентати. Андрій Мельник був зліплений буквально з геть іншого тіста. Це була людина регулярної армії, великих фронтових окопів і суворої військової субординації. Його світогляд загартувався під час Першої світової війни в лавах легіону українських січових стрільців. Уявіть собі, перспективний юнак, студент-агроном, який міг побудувати
спокійну європейську кар'єру в Австро-Угорщині, добровільно кидає все і йде на фронт. Він швидко проявив себе як один із буквально найхолоднокровніших тактиків. Колод, коли сотник Мельник командував підрозділом у запеклих боях проти російської армії на горі Маківка, його позиції здавалися непохитними. Саме в тій карпатській м'ясорубці народився його фірмовий стиль керівництва, який побратими описували як «залізна скеля». Він ніколи не діяв під впливом миттєвих емоцій, вимагав абсолютної дисципліни від підлеглих і понад усе цінував системний державницький підхід. Але найважливішим результатом тієї війни стала зустріч, яка визначала весь його подальший життєвий шлях – знайомство з Євгеном Коновальцем. Їхні біографії переплелися настільки міцно, що буквально розірвати цей зв'язок було неможливо. Разом вони пережили жахи російського полону після Брусиловського прориву. Разом ділили сухарі в таборі під Царицином і разом здійснили зухвалий ескапад. Пішки через охоплену хаосом революційну імперію пробилися до Києва, щоб боронити Українську Народну Республіку. Там вони створили осадний корпус січових стрільців, найбільш дисципліновану та боєздатну регулярну частину армії УНР. У цьому тандемі Коновалець виступав як харизматичний лідер і політичний візіонер, тоді як Мельник був його ідеальною правою рукою, начальником штабу, який перетворював абстрактні ідеї на чіткі військові накази. Вони довіряли один одному буквально настільки, що згодом навіть породичалися, одружившись із рідними сестрами Софією та Ольгою Федак. Коли визвольні змагання зазнали поразки, Мельник не поїхав у безпечну еміграцію слідом за своїм другом, а залишився в Галичині. Пройшовши через тортури у польській в'язниці, він обійшов політичні інтриги і став головним управителем величезних лісових угідь митрополита Андрея Шептицького. Для радикальної молоді 30-х років Мельник виглядав як поважний, сивочолий буржуа у цивільному капелюсі, який займається господарством і далекий від реального, так би мовити, фронтового пороху. Вони прагнули безкомпромісного вогню і прямої дії, а не складних економічних схем чи легальної діяльності, тому банально не відчували в ньому революційного вождя. Проте сам Коновалець бачив ситуацію набагато глибше. Передчуваючи, так би мовити, глобальну світову катастрофу та власну ліквідацію радянськими спецслужбами, він залишив однозначний заповіт. У разі його загибелі організацію має очолити тільки Мельник. Єдина людина з досвідом управління регулярною армією. Як тільки в Роттердамі пролунав фатальний вибух, цей заповіт набув сили. Андрій Мельник вийшов із затінку лісів Шептицького, щоб очолити ОУН. Але молоді вовки підпілля на чолі з Бандерою вже не збиралися підкорятися наказам старого генерала з минулої епохи. Серпень 1939 року. Рим. Другий великий збір організації українських націоналістів. Європа, буквально немов величезна порохова діжка, завмерла в моторошному очікуванні цього сірника, який неминуче запалить полум'я Другої світової війни. До моменту, коли німецькі танкові клини перетнуть польський кордон, залишаються буквально лічені дні. Саме в цей напружений час у серці Італії, яка тоді була одним буквально із найбезпечніших центрів української політичної еміграції, ОУН офіційно затверджує Андрія Мельника своїм новим одноосібним керівником, головою проводу українських націоналістів. На цьому історичному зборі йому офіційно надають титул вождя. Сьогодні, з перспективи 21 століття, це слово ріже ваш слух і здається відверто авторитарним, нагадуючи диктаторські режими. Але ми маємо розуміти жорсткий політичний контекст тієї епохи. Тодішня міжвоєнна Європа масово захоплювалася сильними, одноосібними лідерами. ОУН від
самого буквально свого зародження будувалася за принципом суворої військової ієрархії та орденської дисципліни. Ліберальна демократія і багатопартійна дискусія вважалися там слабкістю, тією самою, так би мовити, розхлябаністю, що колись вже призвела до поразки Української Народної Республіки. Мельник, як кадровий штабний офіцер, приймає цей титул абсолютно природно і спокійно та виважено. Не заради політичного марнославства чи владних амбіцій, а як суто робочий інструмент. Для нього слово «вождь» означає єдину начальність, без якої просто неможливо ефективно керувати підпільною армією в умовах наближення глобального конфлікту. Накази Генерального штабу на війні не обговорюються на мітингах, вони виконуються беззаперечно. Але під цією зовнішньою, так би мовити, непорушною монолітністю ховалася катастрофічна проблема, яка невдовзі розірве організацію. Збір у Римі відбувся фактично без участі тих людей, які несли на собі основний, найкривавіший тягар реальної щоденної боротьби. Де в цей час були так звані крайовики, молоді радикали, які діяли на окупованих Польщею західноукраїнських землях. Відповідь проста і трагічна. Переважна більшість із них сиділи у польських тюрмах суворого режиму на зразок Святого Христа або гнили в нелюдських умовах концтабору Береза Картузька. Ті ж, буквально невелика чисельність діячів, хто ще залишався на волі, просто фізично не змогли нелегально перетнути там кілька державних кордонів, щоб потрапити до італійської столиці. Відповідно, їхній голос на цьому зборі майже не прозвучав, і керівні посади обійняли переважно емігранти. Тут ми бачимо класичний і дуже болісний конфлікт відірваності еміграційного центру від суворих реалій підпілля. Емігранти з покоління Мельника мислили категоріями великих геополітичних шахів. Вони робили фундаментальну ставку на масштабну війну між нацистською Німеччиною та більшовицьким Радянським Союзом. Їхня стратегія полягала в тому, щоб вичекати максимально слушний момент, зберегти підготовлені військові кадри і коли імперії зіткнуться буквально в смертельному двобої, відродити українську державу, маючи в основі кістяк з регулярних збройних формувань. Полковник Мельник ввів складні дипломатичні ігри, намагаючись не допустити передчасного марного кровопролиття серед української молоді. Він надто добре пам'ятав, як у 20-му році українці втратили власну державу саме через брак добре вишколеної професійної армії та міжнародної підтримки. Натомість краєвики, які щодня дивилися смерті просто в очі, які здійснювали відчайдушні замахи на польських міністрів і гинули в перестрілках з поліцією, абсолютно не розуміли цієї, так би мовити, витонченої кабінетної дипломатії. Для них стратегія Мельника здавалася просто непропустимою слабкістю, надмірною обережністю, а очікування слушного моменту – злочинною втратою дорогоцінного часу. Вони вимагали покладатися виключно на власні сили, постійно тримати суспільство в напрузі, готувати всенародне збройне повстання і створювати революційну ситуацію через перманентний терор, не чекаючи дозволу чи якоїсь міфічної допомоги від Берліна, Риму чи будь-кого іншого. Ця непомітна тріщина, яка ледь намітилася після смерті Коновальця, у Римі перетворилася на глибоке, буквально світоглядне провалля. А вже через місяць, коли у вересні 1939 року польська держава впала під ударами Вермахту та Червоної армії, важкі двері тюрем нарешті відчинилися. Степан Бандера та сотні його буквально найвідданіших прибічників вийшли на волю, злі, загартовані і готові буквально до негайного, безкомпромісного бою. Зіткнення двох епох, двох філософій, обережного полковника-дипломата та палкого революціонера-практика стало абсолютно неминучим. Січень 1940 року. Європа вже палає в полум'ї Другої світової війни.
Але до відкритого зіткнення між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом залишається ще понад рік. Степан Бандера разом зі своїми найближчими соратниками прибуває до Італії на доленосну зустріч з Андрієм Мельником. Це була їхня перша особиста розмова після того, як Бандера вийшов із польської в'язниці. І вона ж буквально стала фатальною точкою неповернення. Спробуйте уявити напругу в тій кімнаті. За столом сидить 50-річний полковник, легітимний голова проводу, який звик мислити категоріями великої геополітики, союзницьких угод та суворої військової субординації. Навпроти нього 31-річний революціонер, за яким стоїть фанатично віддана, загартована в боях краєва молодь, готова вмирати і вбивати буквально просто зараз і кожного. Бандера приїхав не для того, щоб звітувати чи просити. Він привіз жорсткий ультиматум. Вимоги краєвиків складалися з двох принципових пунктів. По-перше, негайно змінити стратегію організації, відкинути дипломатичні ігри і повністю переорієнтуватися на підготовку збройного повстання всередині радянської України, покладаючись виключно на власні сили. По-друге, відсторонити від керівництва найближчих соратників Мельника – Ярослава Барановського, Омеляна Сеника та Миколу Скіборського. Радикали закидали їм співпрацю з польською поліцією, зраду ідеалів та надмірну поступливість. Для Мельника прийняти цей, такого роду, власне, ультиматум означало не просто публічно втратити обличчя. Для кадрового старшини це виглядало як відвертий бунт на кораблі. Командир армії не може приймати ультиматуми від своїх підлеглих, інакше руйнується сам фундамент військової організації. Мельник категорично від цього відмовився. Він заявив, що звинувачення проти його побратимів є недоведеними чутками, а негайна зміна тактики на збройне повстання – це прямий шлях до самогубства українського підпілля в той конкретний історичний момент. Щоб остаточно зрозуміти, чому ці двоє лідерів не могли домовитися, давайте розкладемо їхні позиції, так би мовити, по поличках. Це не був примітивний конфлікт особистих амбіцій за владу, як часто пише пропаганда. Це було повноцінне зіткнення двох абсолютно різних філософій здобуття держави. Перед собою ви зараз бачите таблицю. В лівій колонці є певний критерій, середня колонка ОУН-М, так би мовити, стратегія Мельника, права колонка ОУН-Б, так би мовити, стратегія Бандери. Перший критерій – головна опора. Згідно стратегії Мельника, регулярна армія, вишколені кадри. Згідно стратегії Бандери, всенародне повстання, молодь. Ставлення до Німеччини. Стратегія Мельника – ситуативний союзник проти СРСР. Стратегія Бандери – тимчасовий інструмент. Методи боротьби. Мельник – вичікування, легальна робота, збереження сил. Бандера – перманентний терор, революція, буквально тут, вже і зараз. Сприйняття лідерства. Мельник – штабна субординація, розрахунок. Бандера – харизматичний вождизм, самопожертва. Компромісу досягнути не вийшло. Бандера грюкнув дверима і залишив Італію. 10 лютого 1940 року у Кракові його прихильники самовільно створюють революційний провід ОУН. Це стало офіційним актом розколу. І найстрашніше, що цей розкол не обмежився гнівними статтями в емігрантській пресі. Він дуже швидко перетворився на криваву, буквально безжальну братовбивчу війну всередині самого підпілля. Люди, які ще вчора присягали на вірність одній єдиній спільній ідеї і ділили камери в польських тюрмах, почали фізично ліквідовувати одне одного. Служба безпеки бандерівського крила розгорнула жорстоке полювання на діячів Мельниківської фракції. У відповідь летіли кулі з протилежного боку.
Вбивали не лише керівників, гинули прості підпільники, кур'єри, організатори мереж. За різними історичними оцінками, в цій жахливій внутрішній війні українці втратили від кількох сотень до кількох тисяч найбільш відданих ідейних патріотів. Кому була вигідна ця бійня? Відповідь очевидна лише двом тоталітарним режимам – нацистському та радянському. Поки українські націоналісти методично винищували одне одного, Гестапо і НКВС могли просто стояти осторонь і збирати криваві вершки. Саме цей розкол став чи буквально не найбільшою внутрішньою трагедією всього українського національного визвольного руху ХХ століття. Червень 1941 року. Початок німецько-радянської війни здавався багатьом українцям тим самим історичним шансом, на який вони так довго чекали. І мельниківці, і бандерівці відправляють на схід свої знамениті похідні групи. Їхня мета – просуватися слідом за лінією фронту, швидко брати під контроль місцеве самоврядування і проголошувати українську владу швидше, ніж німці встигнуть встановити свою жорстку окупаційну адміністрацію. Але якщо бандерівці зосередили свої головні зусилля на гучному проголошенні акта відновлення української держави у Львові 30 червня, то Андрій Мельник мислив інакше. Для нього, як для людини з державницьким бекграундом УНР, справжнім серцем держави завжди був Київ. Його стратегія полягала в тому, щоб дійти до столиці, міцно закріпитися там і вже звідти диктувати умови. Саме Мельниківський, Буковинський курінь та інші похідні групи буквально з неймовірними зусиллями дійшли до Києва восени 41-го. Вони створили Українську національну раду, запустили газету «Українське слово», організували спілку українських письменників, яку очолила видатна поетеса Олена Теліга. Здавалося, план працює, українізація центру розпочалася. Але ейфорія тривала дуже і дуже недовго. І тут ми підходимо буквально до найголовнішого моменту, який вщент руйнує один із найбільших радянських міфів. Міфів про те, що ОУН була слухняною маріонеткою нацистів. Якщо сьогодні підняти розсекречені архіви Німецької служби безпеки СД, за осінь 41-го року ми побачимо там чіткі панічні донесення. Німці раптом зрозуміли, що українські націоналісти будують власну незалежну державу, гуртують навколо себе еліту, а не просто виконують технічну роль якихось там певних колаборантів. Тоді машина терору розвернулася на 180 градусів. У лютому 42-го року Гестапо розпочинає масові арешти. Німці знищують редакцію «Українського слова» та кидають за ґрати провідних діячів ОУН-М у Києві. Серед них, зокрема, була Олена Теліга та її чоловік Михайло, журналіст Іван Рогач та десятки інших українських інтелектуалів. Усіх їх було жорстоко розстріляно. Так, власне, у тому самому урочищі Бабин Яр, яке стало страшним символом Голокосту, лежать і сотні мельниківців, чия єдина провина перед Третім Рейхом полягала в тому, що вони хотіли бачити Україну самостійною. Це реальна ціна їхніх дипломатичних розрахунків. Вони заплатили її власною кров'ю. А що ж сам полковник Мельник? Його долю теж навряд чи можна назвати привілейованою. Спочатку німці помістили його під суворий домашній арешт у Берліні, повністю відрізавши від зв'язку з підпіллям. Але на початку 44-го року, коли ілюзії щодо контролю над українським рухом у нацистів остаточно розвіялися, Мельника відправляють до концтабору Заксенгаузен у спеціальний блок для найнебезпечніших політичних в'язнів, сумнозвісний Целенбау. І тут історія робить неймовірно трагічний і водночас іронічний поворот. У сусідніх камерах цього елітного бункера смерті опинилися і Андрій Мельник, і Степан Бандера. Люди, чий жорстокий розкол колись втопив український рух у внутрішній крові. Тепер сиділи буквально через стіну, об'єднані спільним статусом смертельних ворогів Рейху.
Саме в Заксенхаузені гестапівці закатували під час допитів одного з найближчих соратників Мельника, геніального поета і археолога Олега Ольжича. Його смерть стала ще одним невимовним ударом для старого офіцера. Війна жорстоко розставила все по своїх місцях. І безкомпромісна стратегія Бандери, і дипломатична гра Мельника розбилися об безжальну машину двох тоталітарних систем. Жодна з них не збиралася давати українцям свободу. Травень 1945 року. Третій рейх остаточно розгромлений союзниками. Його колись могутня столиця перетворена буквально на суцільне димляче згарище. Андрій Мельник фізично виснажений довгими місяцями суворого утримання в сумнозвісному бункері смерті нацистського концентраційного табору Заксенгаузен. Разом із багатьма іншими ідейними політичними в'язнями виходить на довгоочікувану волю. Він опиняється у відносно безпечній західній зоні окупації. Друга світова війна – страшна війна безжальної артилерії, килимових бомбардувань і величезних моторизованих армій нарешті завершилася. Але для всього українського визвольного руху негайно, буквально без жодного перепочинку, почалася абсолютно нова, не менш складна і надзвичайно виснажлива епоха, безкомпромісна епоха жорстокої холодної війни. Уявіть собі повністю зруйновану повоєнну Західну Європу. Сотні тисяч дезорієнтованих українців раптом опинилися у тимчасових таборах для переміщених осіб, так званих таборах DP або Displaced Persons. Це були вкрай виснажені колишні остербайтери, змучені в'язні німецьких фабрик смерті, досвідчені вояки різноманітних українських військових формувань та численні ідейні політичні біженці, які рятувалися від чергового терору. Москва буквально безсоромно і дуже агресивно шантажуючи своїх вчорашніх західних союзників, категорично і в ультимативній формі вимагала негайної примусової репатріації абсолютно всіх своїх колишніх громадян назад. Для цих беззахисних людей примусове повернення в Радянський Союз означало лише одне – неминучий розстріл у кривавих підвалах сталінської Луб'янки або десятиліття повільної, болісної смерті в морозних таборах безкрайнього ГУЛАГу. І саме в цей критичний, буквально доленосний історичний момент кадрово-бюрократична структура Мельниківського крила ОУН проявила себе найкращим, найефективнішим чином. Поки полки радикали продовжували гучно закликати до негайного масового збройного повстання та самовідданої лісової партизанщини, старий полковник Мельник чітко розумів, зараз головне і буквально чи не єдине стратегічне завдання будь-якою ціною врятувати безцінний генофонд нашої бездержавної нації. Його навчені, дисципліновані люди оперативно розгортають абсолютно безпрецедентну, розгалужену тіньову мережу порятунку. Вони масово виготовляють десятки тисяч досконалих фальшивих документів, офіційно реєструючи українців із радянської Надніпрянщини як вихідців із польської Галичини чи Волині часів Другої Речі Посполитої. Цей хитрий юридичний хід формально рятував їх від радянської юрисдикції і негайної видачі розлюченим співробітникам СМЕШу. Організація Андрія Мельника фізично рятує тисячі видатних представників української національної інтелігенції, талановитих науковців, кваліфікованих інженерів, лікарів та найбільш перспективну молодь. Вони таємно переправляють їх неймовірно складними транзитними маршрутами до тогочасних Сполучених Штатів Америки, далекої Австралії, Канади та різних теплих країн Південної Америки. У ці важкі, буквально непевні повоєнні роки старий кадровий офіцер діє вже не як підпільний партизанський командир чи конспіратор, а як повноцінний голова справжнього екзильного уряду, що відповідально рятує своїх громадян від неминучого тоталітарного геноциду.
Він цілком свідомо обирає не яскраву, ефективну смерть у нерівному бою, а надзвичайно складну, рутинну і виснажливу щоденну системну організаційну працю заради фізичного збереження людських життів. Тим часом у самій поневоленій Україні розгортається масштабна, неймовірно кривава і глибоко трагічна драма. Українська повстанська армія продовжує вести свій безнадійний, але прикладно героїчний збройний опір проти колосальної, добре оснащеної каральної машини Московського Міністерства державної безпеки. Степан Бандера, постійно перебуваючи в безпечному німецькому місті Мюнхен, продовжує дистанційно підтримувати і спрямовувати цей жертовний процес, розглядаючи політичну еміграцію виключно як ресурсну базу для продовження збройної боротьби в рідному краю. Але Андрій Мельник, постійно маючи доступ до серйозної західної геополітичної аналітики та налагоджені прямі контакти у високих владних кабінетах, дивиться на світову геополітичну ситуацію без жодних наївних ілюзій. Він абсолютно ясно і максимально тверезо усвідомлює: впливовий колективний Захід ніколи не піде на Третю світову війну і точно не ризикуватиме ядерним конфліктом виключно заради визволення українських суверенних територій від радянської окупації. Американське центральне розвідувальне управління та британська розвідка Мі-6 завжди готові прагматично і цинічно використовувати загартоване українське національне підпілля лише як зручний, дешевий, розхідний матеріал, переважно для збору секретних розвідданих або організації якихось певних там локальних швидких диверсій у глибокому тилу Радянського Союзу. Відправляти тисячі молодих, надзвичайно ідейних і сміливих хлопців зі стрілецькою зброєю проти величезної ядерної імперії без прямої масштабної військової підтримки потужних міжнародних союзників полковник Мельник вважає абсолютно неприпустимим, нераціональним і катастрофічним злочином проти своєї ж нації. Натомість він остаточно робить свою фундаментальну системну ставку на дуже складну інтелектуальну, активну просвітницьку та тривалу багаторічну лобістську війну у Вашингтоні, Парижі та Лондоні. Це закладає міцне підґрунтя для нашої наступної вирішальної розмови про фінальний акорд всього його довгого життя. І саме тут, на схилі своїх довгих і бурхливих літ, старий полковник робить свій найважливіший, найбільш виважений та, без перебільшення, мужній історичний крок. У 1957 році Андрій Мельник офіційно звертається до всієї розпорошеної української політичної еміграції зі своєю знаменитою, життєво необхідною ініціативою. Негайно створити потужний, всеосяжний, об'єднаний світовий конгрес вільних українців. Людина, яка майже 20 важких років носила офіційний гучний титул вождя, яка мала абсолютно всі моральні підстави до кінця свого життя плекати смертельні особисті образи за жорстоко вбитих рідних побратимів, під час кривавого розколу 40-го року цілком добровільно та публічно відмовляється від вузького партійного егоїзму. Він першим дуже голосно і відверто каже: досить, буквально годі. Постійна, запекла боротьба за те, чия конкретна політична фракція є найбільш ідеологічно правильною, не має абсолютно жодного практичного сенсу. Поки наша рідна батьківщина жорстоко і цинічно окупована безжальним ворогом, старий, досвідчений полковник закликає терміново об'єднати всі розпорошені політичні течії, численні студентські товариства, потужні жіночі організації, ветеранські спілки та традиційні українські церкви в один єдиний монолітний інституційний кулак. Сам він, на превеликий жаль, фізично не дожив до того світлого омріяного дня, коли поважні делегати нарешті зібралися на свій перший урочистий з'їзд. Андрій Мельник дуже спокійно відійшов у вічність,
1 листопада 1964 року у невеликому мальовничному місті Клерво, що розташоване в маленькому європейському Люксембурзі. Проте закладений ним роками раніше міцний фундамент бездоганно і дуже потужно спрацював. Світовий конгрес вільних українців згодом став саме тим єдиним авторитетним, гучним голосом, який послідовно і вперто відстоював наші державні національні інтереси перед світовими лідерами аж до історичного і буквально довгоочікуваного відновлення повної державної незалежності у 1991 році. Сьогодні, дивлячись на його дуже скромний європейський кам'яний надгробок, ми неодмінно мусимо добре вивчити цей найболючіший, але такий важливий історичний урок. Історія ніколи не пробачає наївних ілюзій. Коли ваші власні емоції, неконтрольований партійний максималізм та постійний безглуздий пошук примарних ворогів серед своїх власних братів беруть гору над холодною, прагматичною єдністю, завжди впевнено тріумфує лише підступна і кривава Москва. Це розслідування показало нам Мельника не як ікону чи злодія, а як живого, вразливого, але надзвичайно розумного державного діяча, який до останнього свого подиху намагався зберегти українське життя у пеклі світової геополітики. Трагедія розколу ОУН – це найболючіший урок для нас сьогоднішніх, коли ми знову змушені виборювати право на своє існування. Ми маємо знати своє минуле без жодної цензури, без рожевих окулярів та радянських міфів. Андрій Мельник, точніше його прах, нарешті повернувся на омріяну незалежну, вільну, свобідну Україну. Дякую, що пройшли цей складний історичний шлях разом зі мною буквально до цього самого кінця. Якщо ця кропітка робота була для вас дійсно цінною, просто зараз підпишіться на канал Контури Історії. Вліпіть свій міцний лайк чи свою міцну вподобайку і обов'язково напишіть у коментарях, чия стратегія, на вашу думку, була більш виправданою в тих неймовірно складних умовах Мельника чи Бандери. Чекаю на вашу чесну дискусію. Усі реквізити для фінансової підтримки нашої команди та нових масштабних розслідувань є в описі під цим відео. Також вас тут зараз виведені на екран. Велика вдячність всім тим людям, хто справді кожного дня підтримує канал фінансово. Зараз є дуже велика потреба в техніці, в багатьох невирішених і незакритих гештальтах, тому вам справді велика вдячність. Тримаємо наш єдиний український стрій і до зустрічі в наступних ефірах. Бережіть себе і слава Україні! І настане час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!». Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.